Це церква Різдва Пресвятої Богородиці в селі Мар'янівка. Її збудували в 1893 році. Зараз тут роблять ремонт. Старший брат храму Петро Костик каже, під час того, як знімали стару покрівлю, на горищі знайшли 5 ікон. Старе дерево знімали і треба було зняти згорі. Ну, там всілякого було нас захарашено. Полізли, познімали то, що не тоє, і були ікони. Парох храму отець Іван Зозуля показує 2 ікони. Каже, вони збереглися найгірше. Датовані ці ікони 1894 роком. Автор невідомий. Ми бачимо зображення святого Романа і Пресвятої Богородиці. Привертаю увагу те, що ця ікона є зображена дуже христоцентрично. Богородиця вказує на Ісуса, також святий Роман вказує на Богородицю і Христа. Ніхто з них не закриває собою особу Ісуса. Цікава деталь, святий Роман тримає в одній руці ліхтар, а на столі, як бачимо, є ложка і рушничок. Я думаю, що так як історія нашого храму поєднується з особою Романа і Ксенії Малевич, які були головними фундаторами цього храму, вказує на його щедрість, його дар. Наступна ікона – святий Миколай і свята Ксенія. Привертаю увагу якір. Коли я роздумував над цим символом, апостол Павло говорить в листі до євреїв, що надія – це немов якір душі, безпечний і міцний. І, тобто опорою її життя був Господь. В руці її ми бачимо святе Писання і також пальмова гілка, що символізує, що вона була мученицею. Ще одна ікона – розп'яття Ісуса Христа на Голгофі. Написів на ній немає. Біля Христа стояла його мати, так, і його учень Іван. З Христа він сказав до Івана: «Оце мати твоя», тим самим він передав всіх нас під її покров. На четвертій іконі зображена Богородиця з малим Ісусом. Іконописець хотів, напевно, надати ваги цій іконі, бо зображає Богородицю і дитятко Ісус в коронах. Їх коронують, коли вони є чудотворними. Отець Іван Зозуля розповідає, у церкві до 1946 року молилися 2 громади – українці греко-католики та поляки римо-католики. П'ята ікона написана в римо-католицькому стилі. Богородиці з дитятком Ісус, що подає вервицю. Вервицю подає вона святому Домінікові. І бачимо, ще є одна особа, я думаю, що це свята Катерина Сієнська, римо-католики, поляки за національністю. Молилися тут, оскільки не мали свого власного храму. Цей образ відкриває нам історію співіснування, історію спільного буття, спільного життя 2 народів. Ці ікони планують відреставрувати, каже отець Іван Зозуля. Зараз шукають меценатів і майстрів, які б допомогли їх відновити. Віднайдені ікони, коли я роздумував над цим, нагадують мені сучасний стан України. Бачимо, ікони є дуже вразливі до дотику. Коли ми торкаємося цих ікон, вони можуть залишатися в наших руках. Коли хтось торкається країв нашої держави, вони залишаються в інших руках. І я вбачаю в цьому такий духовний певний етап, період нашого народу, що тільки коли ми об'єднаємося в Христі, ми зможемо зберегти свою ідентичність. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.